що ж, ще раз всім доброго ранку. 8:06 вже, якщо конкретизувати. Ну і ми повернулися, а повернулися не самі. Не самі ми повернулися. Так люблю, коли до нас у студію приходять такі мужчини з великої букви. А що не вистачає нашій ранковій ведучій Олександрі? Побільше чоловіків. Доброго ранку. Доброго. Це у нас Олександр Загоруйко, організатор платформи рестораторів. Ну і, власне, дуже нам стало цікаво. Ми всі любимо смачно поїсти. Коли обслуговування, звісно ж, теж на рівні. Так, і це все в комплексі приносить нам мега велике задоволення. Якщо не зрозуміло ще яке велике, можете глянути на нас із Олександрою. Ну що ж, нам дуже приємно, що ви до нас завітали, і відразу хочеться запитатися, з чого все починалося? Що таке взагалі платформа рестораторів? А, ви про платформу? Так. Я думав, в цілому, що це починалося. Я хотів розказати, як я народився. Ми не проти. Ні, ну це буде не цікаво, я абсолютно природнім шляхом народився. Ідея платформи рестораторів зародилася аж в червні місяці цього року. Це не супер щось нове. Ідея заключається в тому, що подібні речі активно роблять за межами нашої Закарпатської області. І ідея заключається в тому, що це збираються в одну купу ресторатори, власники, управлінці, директора, люди, яким просто цікаві питання ресторанів, барів, пабів, кафе і так далі. Ну, проблема в іншому. У нас в Закарпатті ніколи не організовувалось подібних івентів, і ми вирішили це зробити. А що спонукало? Спонукало? Так. Ми 3 роки активно, ну, мається на увазі я і моя молода команда, ми 3 роки активно брали участь в всевозможних платформах, форумах, практикумах, пов'язаних з темою ресторанів по всій Україні і за межами країни, і звернули увагу на 2 речі. Перше, нічого в Закарпатті не відбувається подібного. Друге, із Закарпаття дуже мало учасників на будь-якому такому івенті або на будь-якому такому форумі. Звичайно, наш, я вже сьогодні говорив, наш народ, він такий трохи складно підйомний, я б так сказав, на будь-які нові ідеї. Ну, але ми вирішили ризикнути і спробувати все те, що відбувається за межами Закарпаття, привести безпосередньо до нас в регіон. Тому ідея дуже проста. Якщо люди туди не їздять, то ми людей привеземо сюди. Тобто ви кажете, що це за межами нашої області, така звична штука, там практикується. Взагалі, наскільки це актуально у наших умовах сучасних? Ну, в сучасних умовах ресторан – це одна із самих динамічних галузей взагалі в Україні і в Закарпатті в тому числі. Причому не просто ресторан, мова йде взагалі про будь-який, ну, гастроточку, де починаючи від того, що продають каву, закінчують тим, що можуть людей накормити, поселити і так далі. І в нас динаміка Закарпаття. Кожен третій житель України любить Закарпаття. Вони говорять, що вони хочуть тут відпочивати. Відповідно, ми за 2 роки маємо показник понад 3 мільйони туристів. Ну, по крайній мірі, маємо мати такий показник. Ну і всі ці 3 мільйони туристів десь відпочивають і десь їдять. Тому говорити про те, що ця галузь не розвивається, так не можна, і я з практики можу сказати, що це найдинамічніша галузь в нашій області. Тому нарешті ми почали усвідомлювати, що нахрапом цей ринок не візьмеш, потрібно вчитися. Якщо є якісь навчальні заклади, які готують спеціалістів, то їх треба ще дуже довго адаптовувати до наших реалій. Але от такі практикуми, вони дають саме цікавий момент, що ти можеш приїхати і вже з практичної точки зору почути, як той шлях, який ти збираєшся тільки пройти в цьому бізнесі, як його вже хтось пройшов, набив шишки, може не набив, але отримав якийсь результат. Ну, але цей захід сам, коли він відбуватиметься, який формат і хто в ньому буде брати участь? В ньому будуть брати участь люди. От, він буде відбуватися 9-10 вересня, місто Хуст, готельно-розважальний комплекс VNP. Я би його поділив там на 3 сегменти. Да? Тобто це учасники, безпосередньо люди, які є власниками, управлінцями або так чи інакше дотичні до ресторанів.
Друге – це безпосередні організатори, ну, типу таких, як я. А третє – це спікери. Це ті люди, яких ми запрошуємо. Тому що насправді ми є організаторами платформи рестораторів, але ні я, ні мої колеги особисто ми не будемо там розказувати, як відбувається процес формування хорошого ресторану. Тому що в мене ресторану немає, і це було б неправильно розказувати, що от там треба так їсти або так подавати. От. Тому ми зібрали 10 таких спікерів, які вважаються топами в цій галузі. Це не просто ресторатори, це і маркетологи, і дизайнери, і люди, які займаються брендами, і люди, які займаються профільними такими речами, як управління, як кадри, як фінанси в ресторанах. І вони визнані в цій галузі в рамках нашої країни і за межами країни. Ну, про що будуть говорити саме? Чи є якісь визначені теми, про які вже наперед будуть знати учасники, які реєструються? Ну, є там технічний момент, оскільки платформа буде через місяць, то ми ще не з усіма спікерами погодили, прям як буде називатися те, про що вони будуть говорити. Але це 10 спікерів, тобто відповідно 10 тем. Це буде 2 дні, і ми по 6 годин кожен день будемо говорити про ресторани, плюс вечором планується декілька практичних майстер-класів, тому що приїде 2 топових шеф-повара, Юра Коврижинков і Дмитро Руденко. Це люди, які керують ресторанами, які входять в топи, в топ, там, ну, принаймні, топ-100, був недавно опублікований топ-100 ресторанів країни. Теми дуже, дуже прості. Питання управління, питання кадрів, питання сервісу, питання бренду, питання нових тенденцій, технічні питання. Кожен спікер візьме на себе якийсь кусочок, і це 1,5-2 години в нього такого живого докладу. Ми хочемо побудувати, щоб це був якийсь діалог з аудиторією, а не просто прийшов, там лекцію вичитав і пішов. Ні. Плануємо, що є таке поняття, як панельні дискусії. Це коли декілька практикуючих спікерів в такій вільній зоні або площадці збираються і просто в такому діалогі вони на питання-відповіді абсолютно неформальній обстановці розказують рестораторам, людям, яким цікава ця сфера, відповідають на питання то, що їх болить, скажімо так. Ну, а мене, наприклад, зацікавило питання сервісу. Так сталося, що я вже маю певне відношення до туристичної сфери, і хочеться сказати, що це в нас дуже хромає. Тобто, є що запропонувати туристам, туристи люблять Закарпаття. Однак, якщо є якісь негативні відгуки, то в більшості вони якраз стосуються сервісу. Обслуговування. У нас воно дійсно на, ну, не можу казати, що всюди на низькому рівні, але проблема є. Причому говорять про це і провідні спеціалісти, які ось цим дійсно давно займаються. Буде, я так зрозуміла, і в цьому плані пророблена робота. Тобто, ну і зрештою, як ви це бачите? Тобто, чи є дійсно проблема? Я думаю, що буде некоректно говорити так, як воно є. Ну ось так, гарно сказано. У нас не проблема, у нас катастрофа. Тому що насправді ми маємо з одної сторони величезну кількість туристів, а з іншої сторони, ми маємо величезну кількість туристів, які, виявляється, ще десь були, крім Закарпаття. І ми можемо розуміти питання сервісу тільки тоді, коли ми починаємо з чимось порівнювати. Тобто, якщо ми завжди стикаємось з посереднім сервісом, у нас все влаштовує. І тільки ми стикаємось з якимось трошечки вищого рівня підходом до цього питання, то тоді вже одразу починає порівнювати. Я скільки працюю, я такий патріотично налаштований, костюми ляжу, лиш би сервіс у нас виріс. Но він не може вирости, якби просто як яблунька, допустимо. У нас була одна мережа, і вже як консалтингова компанія. Ми 8 місяців працювали над тим, щоб систематизувати 4 пункти. Доброго дня. Дякуємо за покупку, хорошого вам дня, ну, приходьте ще. От ці от прості 4 речі, ну і там ще посміхатися, але ми не зовсім доробили. Це найважче примусити закарпатців посміхатися. Ні, насправді парадокс в чому? У нас реально гостинні люди. Реально гостинні. Є такі.
Ну, є ще така проблема, що насправді в нас турист валить. І зміст подобатися там, де в тебе все, якби і так все зайнято. Ну, спробуйте сьогодні замовити собі на 2 дні турбазу будь-де. Просто номер спробуйте. У вас нічого не вийде, тому що все забито. Мені знайомий позвонив, при тому, що ми працюємо в цій сфері, мені ніби легше це зробити. Мені знайомий позвонив і каже, є фантастична новина. Маю номер в жовтні. Ну, тобто, це дуже фантастична новина. І при цих всіх реаліях, звичайно, а який зміст старатися, якщо все одно, типу, турист люди йде, люди йдуть. Ну. Ну, є все-таки у нас вже не все так насправді трагічно, тому що вже вибудовується цілий пласт представників галузі, які точно розуміють, що, ну, по крайній мірі, починають працювати так, щоб це і їм подобалось. Да? Тому інші до них підтягуються, тому що вже працює простий закон економіки, який називається конкуренція. Платформа не вирішить цих питань. Не вирішить. Було би, ну, треба бути хорошим. Надо бути хорошим продавцем, щоб в ефірі сказати, їдьте на платформу і все, як рукою зніме. Ні, вона не вирішить питань. Нам потрібно років 10 і десь 150 подібних платформ для того, щоб це було системою. Я очікую від подібного мероприємства не конкретних відповідей, а започаткувати якусь таку моду в галузі, що це дійсно бізнес. Будь-який чи кав'ярні, чи завод, чи паб. Завод. Да. Це маленький завод з виробництва настрою. Тобто, ой, це гарно. Дуже Ну, це... ну, людина ж відвідує такі заходи. Звичайно, що вона нас порадує гарною термінологією. Ну, це емоційний бізнес, власне кажучи, як і ваш. Тому люди купують емоції. Вам кава не цікава, тому що ви її будете вдома пити. Вам стейк не цікавий, тому що ви купите в магазині і пожарите собі. Ви приходите і ви хочете заплатити за якісь враження. А ці враження ретранслює в першу чергу людина, персонал. Ну і це багаторівнева робота. Багато хто говорить, у нас нема людей. Але насправді і в такій складній кадровій ситуації, яка є в нас, є вирішення, є способи. Тому платформа – це, ну, я можу скажу трохи непопулярно, але це такий десь, ну, тусовка, що лі, тобто людей, які щось роблять спільне. Ми маємо приклад Франківська, приклад Львова, зараз вже приклад Тернополя, коли ресторатори почали якимось чином об'єднуватись, і в того ми маємо суперкрутий туристичний, мегапопулярний Львів, про який 10 років назад, нічого лічного, але по факту 10 років назад Львів не був на тому рівні, на якому є зараз. І це все склалося таким чином, що люди зрозуміли, що якщо буде один якісний представник, а 99 поганих, то в цілому ринок не цікавий. Тобто, якщо ми приїжджаємо в умовний якийсь регіон до нас на Закарпаття, і турист попадає в неякісний заклад, він автоматично ставить ярлик мало не на весь регіон, що скрізь погано. Тому людям потрібно розуміти, що від їхньої роботи, від їхньої якості залежить, ну, або навіть від якості сусіда залежить і їхній результат. Тому прямо об'єднувати людей не хочеться в одну, там, в одну якусь команду, але той факт, що люди повинні комунікувати, об'єднувати і мінятися думками і працювати в цьому напрямку, це однозначно. Ну от і відразу запитання. Ви говорили про те, що, ну, будуть бажаючі, не будуть бажаючі, однозначно хтось прийде. Але наскільки легко достукатися до людини, що от ми справді хочемо вам допомогти. Можливо, якщо у вас не йде бізнес, справа не у тих зажравшихся туристах, які прийшли і розказують, як вам жити, а в тому, що, можливо, дійсно щось проблема у вас. От наскільки готові наші підприємці десь до критики себе? На 99% не готові. Не готові, але насправді ми по-хитрому пішли. Тобто ми не робили платформу мега роздуту на 250 тисяч людей. Винаймали там стадіон і так далі. Ми зробили 60. Тобто навіть нашої клієнтської бази, в принципі, достатньо, щоб платформа відбулася. От у нас якраз сайт є, платформа рестораторів. Так, так. Да, от, заходьте на сайт, реєструйтеся.
там є вся інформація про спікерів і про там умови реєстрації, ну, короткий опис в цілому івента. Тому все, все є. Ось, є тут у нас спікери красиво. На myprofi.com.ua, заходіть, дивіться. От, тому якби не несем позицію, що прийдіть, будь ласка, і так далі. Ми, звичайно, дуже хочемо, щоб максимальна кількість людей долучилося до подібного, щоб хтось почав дублювати ідеї, щоб почалися якби подібні платформи не тільки там в ресторанах, а й в туризмі, і в готелі, і в цілому в бізнесі. Тому що, як показує там міжнародний рівень, і рівень там взагалі, це нормальна тенденція, це нормальна практика. А цей захід точно нікого не буде вчити. Це 100%. Тобто тут можна любій людині, яка каже, я не йду, що там мене будуть вчити, спокійно можете йти, нічому вас не будуть вчити, будуть діючі практики, просто ділитися досвідом, які шишки вони набивали, по якій причині, і що зробили для того, щоб більше цих шишок не було. І все. Ну от ви тепер говорите, і я відразу думаю, от, ну, наприклад, якби я хотіла відкрити ресторан, так. І відразу у мене перша думка не про те, щоб піти вчитися, а якби у мене були гроші. От є поширена така думка, що от, якщо у мене є гроші, я знайду і людей, які будуть там працювати, і якусь концепцію вироблю. Але ж насправді дуже важливо вже не стільки щось придумати, скільки от подати якісно, напевно, так? І от наскільки важливо бути оригінальним у цій сфері? Один із самих крутих маркетологів, який, до речі, буде на цьому івенті, Ірина Вруцька, вона профільний ресторанний маркетолог. Вона написала книжку, вона її буде презентувати в тому числі. Він вже став бестселером «Битва за гості». Це гість із Росії. Можна таке говорити? Вот, але... Та ви вже сказали. Да. Ну, вона, я з нею, до речі, спілкуюся виключно на українську, вона прекрасно розуміє, тому що вона дуже часто тут. Вот. І вона сказала одну геніальну річ, за, там, все вже придумали. Тобто, ну, це насправді це навіть не вона сказала, але вона її процитувала. Все вже придумали. Тобто, я навіть більше скажу, гроші емоції не створюють. Так, це безумовно важливий інструмент для хорошої плитки в туалеті, але це не те, що є фундаментом в ресторанному бізнесі. Це не те. Тому що є приклади, навіть от вище згаданий топ 100 ресторанів України, там є 20 ресторанів, яких я особисто знаю, власників. Я знаю бюджети, за які побудувалися ці ресторани, але я просто скажу, що в Закарпатті є з десяток кав'ярень дорожчих, ніж топ-ресторани в Україні. Тому ну, це насправді факт. Да, все повинно бути якісно, деталі, ну, дрібниць не буває. Дуже багато грошей ресторатори тратять на кухню, якщо це є кухня, на технічне обладнання. А в нас навпаки, в нас дуже багато грошей тратиться на зовнішній складові. Там мебель подорожує, плитка поярче і так далі. Ви не забувайте, ви в Закарпатті. У нас село Нижня Апша. Де це все проявляється, як не як краще. Я дуже сильно здивуюсь, якщо умовно моїм клієнтом стане хтось з Нижньої Апши. Так вони там всі експерти. Ну, саме тому. Ну і, до речі, найважливіший момент. Взагалі не потрібно вибудовувати риторику з приводу переконувати когось в чомусь. Тобто, ну, я загально признаний факт, що світ рухається отак, да? І по суті у нас є всього-навсього якби два варіанти. Або залишатися чекати, до чого це прийде, або почати рухатись так, як рухається світ. Ну, в мультику Рататуй була сказана фраза, ми не можемо змінити світ, ми можемо змінити відношення до нього. Тому я представляю єдину консалтингову компанію в Закарпатті. І коли ми її заснували, ми знали, на які ризики ми йдемо. На те, що буде дуже високий поріг несприйняття. Тому, але тим не менш, ми все-таки якось вибудували себе на цьому ринку. Тому я абсолютно не переживаю за те, що буде завтра, що буде з платформою. Це крута подія і навіть через те, що вона повинна відбутися через місяць, я можу сказати, що вона вже відбулася, тому що ну, та навіть той факт, що я вже в прямому ефірі, да, на місцевому
телебаченні, самому популярному. До речі, мене не просили про це казати. Мені не казали, там режисер, скажи, будь ласка. Ні. Ми подивилися рейтинги, в мене в компанії є аналітики, вони проаналізували. Скажіть, ви якось згадали про те, що щоб усе покращилося, треба, аби такі заходи були системними. Чи планується, я розумію, що ще цей не відбувся, але чи вже плануєте в майбутньому так, щоб зробити це систематично? Ну, я буду не до кінця відвертий, якщо скажу, ну, подивимося і так далі. Ми навіть коли тільки моделювали цей захід, ми вже думали, ну, що робити далі. Тому що подібні речі вони мені подобаються, вони захоплюють. Mm-hmm. Це організаційний процес, це велика рутина, але це дуже цікавий процес. І напевно ми плануємо. Ну, в принципі, вже у нас є запити, вже до нас приходять і партнери, і ресторанні комплекси. Ми плануємо раз в рік точно проводити платформу рестораторів. Ми плануємо, так. Mm-hmm. І ще раз в рік, тобто кожні півроку, да, виходить, ще раз в рік проводити якусь профільну платформу. Платформа для бізнесу, платформа маркетологів, платформа готельників, тому що там платформа туристична платформа і так далі. Тому подібне. Надо платформу зареєструватися, це слово. Тобто у нас такі прогнози потішні. Ну і що ж, був у нас дуже цікавий гість. Я думаю, всі, хто долучився до ранку з М-студіо, точно послухав все уважно і взяв для себе корисну інформацію і, можливо, навіть зареєструється от на такий захід на платформу рестораторів. Ми нагадуємо, що є сайт myprofi.com.ua. Так? Да. І ви можете заходити на цей сайт і реєструватися. Так, ще є, так, час. Ну, до 10-го, угу. до 8-го вересня. Включно до 8 вересня, якщо маєте бажання, ну, то обов'язково це робіть. Там залишилося, здається, половина місць. Ага, тобто вже половина точно так, ми 10 днів як відкрили реєстрацію і вже 30 учасників зареєструвалися. Угу. Ну, ось так. Тобто, якщо вас цікавить, однозначно заходьте. Можливо, ви інформацію знайдете для себе на сайті. Можливо, ви сьогодні щось цікаве для себе почули. Ну і я дуже сподіваюся, що чимало наших сьогоднішніх глядачів все ж таки зацікавилися і обов'язково відвідають захід, про який ми сьогодні говорили. Ну а далі у нас інформаційна частина нашого ранку з М-студіо. Інформація про всю добу минулу розкаже вам наша колега Алла Легеза, тому обов'язково подивіться і не перемикайтеся, дочекайтеся нас із Яною, будь ласочка.